виразитись, навіть в мене батько, він... В мене батько, він інженер, і він любить от всякі терміни, ну, він не любить тюкати, і того він... Бачили би глядачі то, що я зараз бачу. Фу, піт, піт. Так от. Не любить матюкатися, замість матюків він вживає абсолютно не... непоєднувої комбінації. Абсолютно непоєднувані комбінації фізичних, хімічних термінів і біологічних в тому числі. Таня, це було не перевершено. Да, власне, нагадую про что. Я не могу говорить, потому что мы сейчас видели